Всім привіт! Сьогодні буду готувати неймовірно дві смачні страви, яких нам вистачить на декілька днів, а ще їх можна і заморозити на деякий час, щоб поменше возитися кожного дня з їжею. Це буде і вже готова така вечеря, і просто як доповнення до вечері. Приготуємо найсмачніші соковитіші котлети. Для початку я замочую хліб в молоці, потім хліб декілька разів треба перевернути для того, щоб він повністю весь промок. Фарш у мене це свинина напівжирна, там є і трошки сала, і м'ясо, щоб не було сухо. Перекручую на м'ясорубку. Також разом з м'ясом прокручую вже намокший хліб. Можна прокрутити тут зараз і цибульку, якщо ви хочете, але в мене чоловік не любить шматочки цибулі, тому я буду натирати цибулю на тертушці з такими шипами для пюре. Тоді взагалі не буде жодних шматочків і буде просто смачне м'ясо. Не забуваємо також м'ясо посолити. Десь 2-3 чайної ложки у мене пішло солі, за смаком, як хочете. І також поперчити. Потім фарш треба повністю гарно перемішати. І я буду відокремлювати частину фарша на одну страву і другу частину на іншу. Пів кіло фаршу я відкладаю. І додаю в неї паприку. Це може бути і звичайна солодка паприка, і копчена. Перемішую. І відставляю на пару хвилин, щоб промаринувалося, і формую такі невеличкі кульки. Десь по 100 грамів кожна кулька, тобто у мене вийшло 5 кульок з пів кіла м'яса. Формую такі широкі біфштекси. Вони не мають бути занадто тоненькі, 1-1,5 см. Роблю в них невеличке таке заглублення. Картоплю відварю у підсоленій воді і натираю на крупну тертушку. Далі вкладаю в ці заглублення невелику кількість картоплі. Її можна нарізати також і на кубики або на брусочки, якщо вам так більш подобається. Потім на картопельку ми будемо викладати огірочки. Це можуть бути малосольні, квашені або мариновані огірки. Як вам більше подобається або які є в наявності. Нарізаємо їх на такі шматочки довгенькі і викладаємо поверх картоплі. Далі змішуємо майонез і пару ложок або кетчупу, або якогось томатного соусу. У мене це домашня аджика. Перемішали і розподіляємо поверх на огірки. Такий майонезно-томатний соус у нас вийшов. І наверх викладаємо сир. Відправляємо в духовку розігріту до 170 градусів, десь хвилин на 40 приблизно. Дивіться, щоб сир гарно підрумянився. І виходить ось такий соковитий і дуже смачний бівштекс вже з гарніром і з огірочком. Він такий неймовірно смачний виходить, досить пікантний завдяки огірку. Ви обов'язково маєте скуштувати. А в решту фаршу я додаю часник. Тут у мене 3 зубчики пішло. І також додаю сюди 2 яйця. І з цієї кількості фаршу, тут у мене кілограм лишився, я буду робити цілу кастрюлю котлет. Вони виходять дуже смачні і соковиті. Щоб вони і вийшли і у вас такі само соковиті, як і у мене, я їх завжди зверху обмазую яєчною сумішю. Підбила яєчко і зверху ось так намащую і викладаю одразу на пательню. Яєчко швиденько запікається і тому котлета виходить неймовірно соковита всередині, та як сік з неї взагалі не витікає. Подивіться, скільки соку вона в собі має. Це дуже смачно і я впевнена, що вам сподобається. Обов'язково спробуйте, а з вами, як завжди, був Кекс, друзі. До нових зустрічей, па-па!